Христос хрещається в ріці Йордані. Дорогі телеглядачі, вірні, ми усі переживаємо час Божого явління. І кожний з нас переймається приходом Бога на землю. Ми нещодавно святкували Різдво, це є Боже явління. Тепер святкували Йордан, прихід Божого Сина на ріку Йордан, де Ісус Христос хрестився, в ріці Йордан від Йоанна, і чутно було голос Його Творця Небесного. Це Син мій улюблений, в якому є моє уподобання, Його слухайте. Ісус Христос війшов у води, щоби надати тій стихії силу очищальну, силу від своєї благодаті. Ми всі знаємо, що від упадку Адама в гріх людина успадкувала тяжку долю. Цей гріх не тільки війшов в людину, він війшов в світ. І те, що через людину гріх війшов у світ, заповів Господь: буде тобі родити земля, терня і осет. Тобто людина в своєму житті буде пожинати терпіння, труднощі, які будуть утруднювати її життя. Але також пообіцяв Господь людям подати своє спасіння. Оскільки через людину війшов гріх в її життя і в цей світ, ми бачимо, що не тільки цей гріх людину деградував, але він також і деградує світ. Ми бачимо, яке спустошення в світі діється, в природі, в воді, в повітрі, в живій природі, в лісі, в рослинах, серед тваринного світу, коли людина гріховна йде в природу і своїми міркуваннями, такими гріховними, ненаситними, гордими, зухвалими, підкоряє собі цей світ. І це приводило до винищення природи. Ісус Христос входить в воду, надає їй благодатної сили, своєї ласки, для того, щоб людина очистилася, для того, щоб людина примирилася з Богом, для того, щоб людина знайшла своє уподобання в Бозі, і щоб цією ласкою очистити людину і через людину очистити світ. І це очищення сьогодні здійснюється, дається людині це велике право, унікальна можливість діяти в Божій ласці. Є таке вірування серед людей, це я довідався. На Різдво деякі люди в деякій місцевості практикують таку віру, що вони розжарені на святий вечір, розжарене вугілля кладуть на тарілку, і на цю тарілку кладуть ладан, кладуть ялівець, кладуть пахуче зілля, і з свічкою, і з димом обходять своє обійстя. І тим способом вони не тільки своє обійстя, але йдуть там, чи в пасіку, чи йдуть до хліва, але всю свою господарку обходять, щоб очистити, щоб від всього злого звільнитися. Насправді людину це зло дотикає.
І коли цей обряд вони звершують, цю тарілку з тим димом приносять до хати, і хата наповнюється тими пахощами. Це знак є той, що нічого нечистого в хаті не залишається. І цю тарілку лишають від Різдва аж до Йордану. І повір'я є таке, що всі нечисті сили відходять від дому і йдуть до води. І коли приходить Йордан, священник чи єпископи освячують воду, вода набирає благодатної сили. І там нічого нечистого не може бути, бо ми цю воду п'ємо, ми цю воду цією водою окроплюємося, ми в цій воді купаємося, ми цією водою окроплюємо весь світ. І коли діється та небесне дійство у цій воді, вода, як навіть і науковці говорять, вона перетворюється, вона стає іншої структури, благодатної структури. І ми через ту воду, ми дістаємо хрещення, ми дістаємо внутрішнє звільнення від первородного гріха, ми дістаємо освячення, ми відтворюємо Божий образ в своїй душі. І таким способом зло ліквідується. І ми чисті маємо можливість такого прямого спілкування з Богом. Але для цього нам потрібно цієї віри, щоб довіритися Божій благодаті, що Божа благодать діє в нашій душі, діє для нас, дається для нас, щоб ми взаємодіяли з цією ласкою і жили у цій Богом даній природі. Щоб ми не тільки любили один одного, ми не тільки молилися до Бога про ласки Його, але ж також і взаємодіяли з природою, щоб і ця природа була неушкодженою. Це для нас унікальна можливість взаємодіяти з Творцем світу в цьому житті. І це для нас дається ця можливість, щоб ми могли бути впевненими, що те, що ми робимо доброго, воно буде приумножуватися в нашому житті. Ми усі не часто можемо вірити в себе, бо наші зусилля є крихітні. І не віримо, що ми можемо щось в світі перемінити. Ми не віримо часто, що Бог нас любить. Але в це треба повірити, бо ми бачимо на Йордані, як святий Іван Хреститель так би сперечався з Ісусом, каже, я не гідний тебе хрестити. Ти би мав мене хрестити. Він не зважує на дію Божого Слова, а тільки дивиться на свою неспроможність. Рівно ж, колись ми знаємо, що і Пресвята Богородиця, також коли ангел її звістив, що вона станеться матір'ю Божою, вона також затремтіла і сказала, як це станеться. Але як тоді, так і сьогодні дія Божої ласки звершилася. Ісус Христос народився, Ісус Христос охрестився, ми тепер усі охрестилися і стали Божим народом, вибраним народом. І тепер наша взаємодія і віра в Слово. І це Слово сьогодні до нас приходить, щоб ми могли діяти в Його ласці так, як Господь нам каже. Коли Господь каже прощати, ми повинні прощати. Коли Господь каже любити, ми повинні любити. Коли Господь каже добро робити, милосердя, ми це повинні робити. Ми думаємо собі, що ми настільки наше добро обмежене, що воно не буде мати впливу. Але коли ми довіримося так, як Йоанн, так, як Богородиця, і будемо це творити, мені здається, нас усіх чекає те, що Бог нам приготовив в житті. Ми усі маємо тепер про що молитися?
Ми маємо велике життєве завдання. Ми живемо в сім'ях. Ми живемо в парафіях. Ми живемо в спільнотах. Ми живемо в державі. І держава знаходиться тепер перед такою великою кризою, де ми усі тепер переживаємо, можливо, не так за свою сім'ю, як за державу переживаємо. І цей феномен десь тепер вродився. Вродився він в часі Божого явління. І, здається, тепер заради іншої немає, як довіритися Богові. Але то не тільки хтось один, другий, третій. Ми усі, бо ми є усі християни, ми усі маємо війти в ту таємницю Божого явління. Довіритися Богові, як влада, так і народ, щоб Україна ввійшла в те світло, яке Господь відкриває на землі. Через те просвічення йорданське. Нехай бажаю всім, щоб кожний міг довіритися Богові і вібрати в себе ту освятну силу, щоб ми могли іти в завтрашній день з Богом, налаштовані на мир, на любов, на довір'я, на взаємну допомогу між нами, бо ми маємо те, що нас об'єднує – Бог, держава. І для нас це є в теперішньому часі найдорожче. Нехай Боже благословіння, яке зійшло, яке приходить до нас, щоб ми його в вірі прийняли і взаємодіяли з цим Божим благословінням і йшли в завтрашній день. Христос хрещається в ріці Йордан.